Так, підлога другого поверху, плита, ПК, пароізоляція, стяжка 7 см, мінвата 2 см, стяжка. Тетяна, я вже вам казав на іншому вебінарі, що ця стяжка 7 см, я не розумію, навіщо вона вам потрібна. Чи вистачить 2 см вати як утеплювач, якщо можливе заморожування? Ну, звісно, вам не вистачить. Ну, звідки воно вистачить? Якщо дах, то це потрібно десь 30 см ефективного утеплювача зараз по нормативах. 30 см. Так вистачить вам 2 см. Ну, якщо по нормативах, то ні, не вистачить. Цього замало. Тим паче, що в стяжці екструдований пінополістирол, він більш ефективний. Але він не є звукоізоляційним матеріалом, на жаль. Ось тому тут ви можете скомбінувати, наприклад, к чертям собачим вибивати оцю стяжку 7 см, котра тільки зайву вагу вам додає, вибивати їх чертям, класти екструдований пінополістирол, на нього класти мінеральну вату і 2 см як звукоізоляційну, і на неї вже тоді робити стяжку. Ось. Ну, звісно, що під екструдований пінополістирол треба підрівняти поверхню, тобто десь там сантиметра, півтора-два може забрати вирівнююча стяжка. Але 5 сантиметрів утеплювача, 2 сантиметри вати – це все ж таки краще. Ось, але цього недостатньо, якщо ви хочете поверх заморожувати. Згідно нормативів потрібно 15 сантиметрів екструдованого, ну, пінопласту або там біля 20-25 сантиметрів мінеральної вати. Ось для плоского даху. Тобто там іде такий розрахунок.